Станом на 6 травня відновив своє функціонування агропродовольчий ринок з дотриманням карантинних вимог. Фахівцями районного управління Держпродспоживслужби спільно з представниками виконавчого комітету Кам'янської міської ради та поліції провели перевірку по дотриманню та контролю карантинних заходів на території ринку. Під час перевірки продавці та відвідувачі ринку з розумінням відносилися до примиток та зауважень представників комісії. Адже функціонування ринку залежить від дотримання карантинних вимог всіма його учасниками. Загалом на ринку функціонувало 35 точок торгівлі, м'ясні вироби, продукти харчування, розсада тощо.